Як впливає окупація на заповідники і національні парки на півдні України? Що загрожує заповіднику Асканія-Нова після його захоплення окупаційною владою? Скільки часу потрібно буде для відновлення заповідних зон після війни? І наскільки це складно буде зробити? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини при Азові. Російські окупаційні сили взяли під контроль біосферний заповідник імені Фальцфейна Національної академії аграрних наук України Асканія-Нова. Про це 24 березня на сторінці у Фейсбук повідомили його працівники. За їхніми словами, 20 березня до заповідника приїхали так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо, перший заступник керівника адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко та призначений окупаційною владою так званий директор заповідника Міщиряков. У своєму дописі працівники зазначили, що саме Міщиряковим було зареєстровано юридичну особу із назвою «Біосферний заповідник Асканія-Нова», який у російському реєстрі називають державним автономним закладом. Дані про заповідник було внесено до переліку 7 березня. Працівники Асканія-Нова написали, що подальше збереження природоохоронної і науково-дослідної установи міжнародного значення, якою є заповідник, не може бути забезпечене українською адміністрацією та перебуває під безпосередньою загрозою. До цього часу, попри окупацію території, відсутність поточних видатків, порушену транспортну логістику та критичну масу організаційних проблем, установа функціонувала в українському форматі та здійснювала передбачені види і обсяги робіт, написано на сторінці заповідника. За словами працівників, за рахунок благодійних надходжень з підконтрольної території України, країн Європейського Союзу та США були покриті усі нагальні потреби і витрати по кормах, паливно-мастильних матеріалах, ветеринарних препаратах, будматеріалах для ремонту приміщень, де утримуються тварини, і технічних засобах, необхідних для виконання робіт з обслуговування зоопарку і дендропарку. Надалі підтримку роботи заповідника за рахунок благодійних надходжень неможливо здійснювати до звільнення лівобережної Херсонщини з бід російської окупації, написали працівники заповідника. Директор біосферного заповідника Асканія-Нова імені Фальцфейна Віктор Шаповал у коментарі новинам при Азові розповів, що більшість співробітників залишаються працювати у заповіднику і здійснювати догляд за колекціями. Частина співробітників відмовляється від співпраці просто з ідеологічного несприйняття і змушені залишати установу. І тут зараз є потреба підтримки матеріального персоналу, тому що бюджетне фінансування поки в процесі вирішення. Це черговий виклик для нас. Ситуація складна. Ми цілий рік фінансували установу, і тут я просто зобов'язаний і маю підкреслити державницьку позицію президента Національної академії аграрних наук Ярослава Гадзала. Національна академія аграрних наук – це головний розпорядник наших бюджетних коштів, які здійснювали бюджетні асигнування попри окупацію території і попри анексію території. До цього часу ми не маємо заборгованості по заробітній платі. Ми навіть встигли провести її за березень місяць, тобто з персоналом ми розрахувалися. І тут треба сказати, що більша його частина просто опинилася в ситуації заручників. У заповіднику створили резерви кормів для тварин, яких має вистачити до кінця літнього сезону, каже директор. Оце зараз критична ситуація, тобто природні екосистеми загалом самопідтримні, і вони можуть існувати без стороннього втручання. Там теж виникають різного роду нюанси і ситуації пожежі, заїзди, спорудження фортифікації, розташування військової техніки. Але загалом зараз найбільше проблематична ситуація саме з колекцією копитних, які становлять національне надбання, і які абсолютно очевидно, тут не треба бути експертом, аналітиком, щоб зрозуміти, що для окупаційних структур вони представлятимуть найбільший інтерес. Попри те, що вони, можна сказати, мають планетарне значення і цінність історичну, і наукову, я думаю, що тут для них це буде просто грошовий вимір. Віктор Шаповал також розповів, що заповідник опинився в окупації у перший день повномасштабного вторгнення Росії, вранці 24 лютого минулого року.
Періодичні заїзди, рейди, обшуки, перевірки тривали, можна сказати, від самого початку, але постійна дислокація окупаційних збройних формувань спостерігалася вже з жовтня місяця. Тоді вони зайшли на територію населеного пункту і базувалися у межах заповідника. До цього часу ситуація не змінилась, наскільки я розумію, готуються до оборони, але все буде все-таки залежати від того, як буде рухатись лінія фронту. Це, звичайно, проблема для Асканії. Тут не треба особливих пояснень. Усі прекрасно розуміють, що означає військові дії на території природоохоронної установи. Тим паче, коли мова йде про колекцію тварин, вони і так фактично з лютого знаходяться в стресовій ситуації, тому що над заповідником постійно спостерігається прольоти авіаційної техніки. Це величезний виклик, це величезний фактор стресу для тварин. Директор припускає, що окупаційна влада може почати вивозити тварин із заповідника. Це катастрофа. От в загальних рисах це катастрофа. Ця колекція, вона безцінна, просто розумієте? Вона не має отакого прямого матеріального виміру. От її цінність має світовий масштаб, і вона не може бути розкладена до суми її компонентів. Да, тобто в нас є, наприклад, реалізаційні ціни. Ну, от просто, ну так, для орієнтиру, наприклад, вартість зебри складає порядка 130 тисяч гривень одна особина. Більше 30 особин зараз ми маємо зебр. Кавський буйвол, наприклад, порядка 100 тисяч особин. Там близько 30 тисяч особин, 30 тисяч гривень – це вартість коня Пржувальського. Розумієте? Ну, це та цінність, яка не може бути вимірена у такому грошовому еквіваленті. Асканія збирала роль в збереженні коня Пржувальського як дикого виду в природі. Розумієте? Це цифри не співставні. І тут сама колекція, вона просто не може бути вимірена отакою просто сумарною статистикою з цінності її складових. Тобто це територія, яка є водно-болотним угіддям міжнародного значення, вона охороняється за Рамсарською конвенцією. Це територія Смарагдової мережі, це аналог мережі Емеральд. Вона, її охорона регламентується Бернською конвенцією, а заповідник має сертифікат ЮНЕСКО. На сьогодні окупаційна адміністрація поки не здійснює загрозливих дій щодо тварин. Утім, такі ризики є, додав Віктор Шаповал. Катастрофи з тим, що тварини будуть гинути від голоду, немає. Ніяких рухів по підготовці до вивезення тварин на сьогодні не спостерігається. Це не знімає цей фактор загрози, але на сьогодні жодних дій в цьому напрямку не відбувається. Поки це імітація в контексті от загальних наративів російської пропаганди. А в окупації також перебуває Національний природний парк Джерелгатський, який розташований у Скадовському районі на Херсонщині. У лютому його теж зареєстрували за російським законодавством. Про це повідомив Центр журналістських розслідувань. У російських реєстраційних документах зазначено, що основним видом діяльності парку є мисливство, відлов і відстріл диких тварин. Також створена Росією установа збирається надавати послуги з рибальства, видобутку глини і солі, будівництва, перевезення пасажирів водним транспортом, екскурсійні послуги і послуги ресторанного бізнесу. Схожі види діяльності російські окупаційні сили прописали і для інших захоплених природоохоронних установ Херсонщини, пише Центр журналістських розслідувань. Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв розповів, що зараз уся територія парку перебуває під керівництвом російських військових. Замість НПП Джерелгатського вони створили подібну структуру свою природоохорону. Не пам'ятаю, як вона називається там, ну, умовно кажучи, природний парк якийсь там. Поставили своє керівництво і віднесли туди всі наші рекреаційні зони, в тому числі острів Джерелгач. По статусу цієї структури, це державне підприємство і його завдання забезпечувати там збереження природних ресурсів, потім надання послуг рибальства, туризму, будівництво там навіть стоїть такі слова. Ну, це як в завданнях організації стоїть. От які в них там наміри справжні, складно сказати. Зрозуміло, що зараз там повністю всім керують військові, тому про будь-який там туризм чи рекреацію, чи збереження насправді мова не йде. За тваринами, які є у парку, потрібен спеціальний догляд, каже посадовець. Оскільки все-таки наш острів
І ті тварини, які там, це штучно, ну, вони завезені, розмножені тварини, і треба за ними догляд. Мається на увазі контроль популяції, підкормка своєчасна, тому що там недостатня кормова база взимку. От чим, в принципі, займалося лісництво та займався наш НПП. Сьогодні зрозуміло, що це не знаходиться там в пріоритетах. Острів Джерелгач має для російських військових стратегічне значення, вважає Олександр Яковлєв. Чи є там техніка якась серйозна, чи її там немає? У нас немає достовірних даних. Я думаю, що навряд чи, оскільки острів має дуже таке розташування. Ну, він низько розташований, і у випадку сильного шторма його повністю перемиває хвилями. От, тому, відповідно, я думаю, вони це розуміють, і розміщувати будь-яку там серйозну техніку, ну, напевно, не варто. Тим паче, там, з точки зору знаходження там, ну, техніки, наприклад, як військові позиції, то вона, ну, нікому не цікава, оскільки вона далеко від зони бойових дій. Тому я не думаю, що там якась значна частина техніки перебуває, можливо, щось там окремо є, але те, що там перебувають військові і все знаходиться під їхнім контролем, то це факт. Окупаційна адміністрація планує здійснювати полювання на території парку, яке було заборонено за українським законодавством. Полювання було повністю заборонено по українському законодавству. На території Нацпарку полювання заборонено, і навіть рибальство заборонено промислове. От. Тому там будь-яка діяльність така от неконтрольована і без врахування там думки науковців, там, ну, тих співробітників парку, які забезпечували ту популяцію, ну, скажімо, захищали ту популяцію тварин, то вона є, ну, може нанести шкоду значну. Червонокнижних там тварин не було, але там були червонокнижні рослини. Розповів міський голова Скадовська Олександр Яковлєв. Це новини при Азові. У цьому випуску говоримо про те, в якому стані перебувають українські заповідні території в окупованих районах Херсонської і Запорізької областей. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Ще один національний парк, що перебуває зараз в окупації – це Великий Луг. Він розташований у Васильівському районі Запорізької області. Виконувачка обов'язків директора цієї установи Тамара Юсипенко розповіла нам про особливості Великого Лугу. Це унікальні краєвиди з природними комплексами і об'єктами. На території нашого парку є місцевий заказник загальнодержавного значення. Це крутосхили Каховського водосховища. Приблизна його площа 920 гектарів, який знаходиться на прибережній смузі Каховського водосховища від населених пунктів села Маячки до села Скельки і також продовжується до славного нашого міста, героїчного. Це Васильівка. Унікальна маячанська балка своїми пралісами. Знаменитий орнітологічний заказник загальнодержавного значення «Великі та малі кучугури». Також парк отримав сертифікати на дві ділянки водно-болотних вугідь. Це архіпелаг «Великі та малі кучугури», а також заплава «Сім маяків». На території парку зараз розміщуються російські військові, каже керівниця. Російські військові є скрізь на нашій території, так як розміщені наші ділянки близько до населених пунктів Маячки, Скельки, Златополя, Малої Білозірки та міста Дніпрорудних. Вони скрізь. В парку маються ділянки лісові насадження і на прибережних смугах Каховського водосховища, де на даний час побудовані їхні лінії оборони. На момент вторгнення ми вже зрозуміли, що вся техніка, яка у них була і сунула навалою, вони всі розмістилися в посадках і в цих лісових ділянках. То можна зрозуміти, що там відбувалося. Навесні минулого року окупаційна влада намагалася схилити до співпраці співробітників парку, розповідає Тамара Юсипенко. В квітні місяці
22-го року намагалися націоналізувати національний парк. Вони схиляли людей до співпраці, всіх працівників, намагалися фізично давити. Коли я відмовилася про цю співпрацю, в нас повністю була вилучена техніка. Декілька разів робилися обшуки, щоб знайти наші установчі документи та державні акти. Їм, звісно, це не вдалося. Ні один з наших працівників не пішов якби на цю співпрацю з ними. Нічого у них не вийшло. Вони декілька, наші документи були вивезені, і декілька разів вони робили обшуки по домівках наших співпрацівників. І у мене, як у директора, також було декілька разів обшуки. Вони шукали ці документи, шукали наші установчі, шукали державні акти, так як у нас на всі земельні ділянки є державні акти. Російські військові завдали великої шкоди парку «Великий Луг», зазначила керівниця. Ми знаємо, що була екологічна катастрофа, коли рівень води в Каховському водосховищі був знижений, то особливо у нас відчутно було на цих водноболотних угіддях, а саме сім маяків. Також вони вирубували дерева, засмічували. Там, де вони знаходяться, засмічення, це вам не розказати яке. Скрізь порито, перекопано траншеями. Весь берег Каховського водосховища практично замінований. На даний час, наскільки в мене є інформація, у нас є кордон номер 9, який знаходиться на берегу Каховського водосховища. На даний момент вони там. Були за цей період зафіксовані знищення степових ділянок з червонокнижними, де було поїжджено важкою технікою. На відновлення парку можуть піти десятиліття, додала Тамара Йосипенко. Дивіться, ситуація з замінуванням. Це буде не за один, навіть рік, тому що ви навіть представити собі не можете, що стільки знаходиться цих мін у воді і в прибережній смузі, особливо це стосується крутосхилів каховських, які продовжуються від населеного пункту, от я казала, Златополь, Маячка, Скелька, і далі пішли до Васильівка, Лисогора. Це все заміновано. Туди з травня місяця вже не було ніякого доступу. Скрізь були позначки міни, заміновано. Є випадки, які вони самі мінують і самі на цьому підриваються. А також іще дикі тварини підриваються. Такі випадки були і в місті Дніпрорудному, і в Скельках, і в Златополі. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Керівник громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексій Василюк розповів, що на окупованій частині Херсонщини робота більшості установ природно-заповідного фонду зупинилася. Окупована територія от біля міста Херсон, національні парки Нижній Дніпровський і Кам'янська Січ і Олешківські піски. Олешківські піски взагалі біля Олешок, які ми зараз чуємо в новинах, ще, і Каховки, які ми чуємо в новинах ще більше, ніж Херсон. От уявіть, яка там може бути охорона території, яка може бути екскурсійна діяльність і наукові дослідження. Звичайно, це все неможливо. І тому фактично для більшості установ природно-заповідного фонду, за винятком Асканії, їхня робота зупинилася. Експерт зазначив, що протягом року російські військові не заважали роботі заповідника Асканія-Нова. Можливо, вони боялися, бо Асканія – це все ж таки німецька спадщина, в тому числі, і це плюс це заповідник, який охороняється ЮНЕСКО, і врешті-решт це дуже відомий об'єкт. Можливо, вони просто планують її розграбувати і викрасти цих тварин. Тобто є якась причина, по якій цілий рік вони не
не те, що її не руйнували, а навіть не заважали працювати як українській установі. Можливо, їм просто не було до цього діла, бо все ж таки це Асканія, яка б вона не була славна і як би вона не славила Україну, але насправді це манюсінький населений пункт, закинутий якби в центрі Херсонщини, і можливо, їм просто до цього не було діла. Олексій Василюк також розповів про наслідки, з якими стикаються заповідники через ведення бойових дій. Насправді як плечевно, тобто ні один живий організм в Україні не може виживати в умовах вибухів боєприпасів. Будь-які тварини, рослини гинуть так само, як і гинуть люди, якщо там, де вони знаходяться, щось вибухає. Інша справа, що ніхто не, ну, тварини ж, ну, наприклад, от дрібні тварини, які живуть в ґрунті. Їх же ж не буде ніхто евакуювати, вони самі не можуть ховатись, вони просто гинуть там, де вибухають снаряди. І це відбувається всюди, де вони вибухають. Тому, звичайно, що от коли говорити про, от зараз модним стало слово екоцид, раніше про таке ніхто не вживав, так от екоцид – це, ну, там, наприклад, не полювання, не якийсь масовий промисел, це просто от вибухи боєприпасів, це найкращий приклад, що таке екоцид, тому що гине все живе без розбору. Земля у заповідниках залишиться забрудненою навіть після розмінування, зазначив еколог. Можна знайти міни, але не можна вилучити з ґрунту забрудники, які туди попали з боєприпасів. Тому я думаю, що величезні площі в Україні після війни все ж таки залишаться покинутими, чи то через забруднення, чи то через замінування. Але все ж таки, ось це от, ну, не так само, як для людей, це все неймовірне горе і там втрати, це зрозуміло. Для природи це значно більше втрати. Території окупованих заповідників після війни можуть перетворитися на нові зони відчуження, вважає експерт. Там або буде тотальне замінування, до якби розмінування якого черга не дійде ще багато десятиліть, або там територія буде неймовірно забруднена. Там будуть утворюватись вимушені якісь зони відчуження. Але якщо дійсно там нормально піде процес відновлення природи, а ми поки що не знаємо, як воно піде, такого досвіду ще не було, то можливо, Україна стане світовим лідером по відтворенню природи. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують задавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося. Ви слухали новини Приазов'я.